Говоримо про ситуацію на фронті, звісно ж. З нами на зв'язку військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук. Пане Андрію, мої вітання вам. Чи мене чуєте? Бо я вас не чую геть зовсім. Так, я вас чую. Чути мене? Та все прекрасно чути. Давайте для початку поговоримо про ситуацію, звісно ж, на сході. Москолота поспішно встигла відзвітувати, що вони буцімто захопили вже всю Луганську область. Наші збройні сили, точніше, обласна військова адміністрація спростовує цю заяву. Кажуть, що наші армійці тримають ще клаптик Луганської землі вільної. Що скажете, чому вони так не баряться з цими заявами? І, в принципі, чому для них так важливо це озвучити, що вони взяли всю область? Бачите, річ в тім, що одна так званої спеціальної воєнної операції, яку ініціювала Росія, фактично повномасштабного вторгнення в Україну, як вони декларували, освобождення території Донецької і Луганської народних республік. Тобто, фактично, вони ставили заволодіти повністю територією двох наших областей, Луганської і Донецької. Це, власне, завдання було не лише політичне, але й ідеологічне їхнє завдання. І, власне, одне із завдань, яке під собою якоїсь раціональної підстави. Якщо, скажімо, заволодіння України мало цілком раціональні міркування – це пробити сухопутний коридор до Криму і постачання води північно-кримським каналом, то, власне, питання виходу на адміністративні межі Луганської областей – це питання суто політичне, ідеологічне, яке дозволяло їм подати цю агресію саме як допомогу оцим псевдодержавним утворенням, маріонетковим Донецької і Луганської. Таким чином, в їхній системі цінностей цей Луганської області є надзвичайно важливим. Він дозволяє серед усього іншого і декларувати цілий спеціальної воєнної операції і таким чином створює певний простір для предмет можливого закінчення цієї безуспішної і безславної для війни. Тобто, пане Андрію, ви вбачаєте можливість власне того, що Москва може зараз заявити своєму населенню, що, мовляв, ми виконали якісь цілі поставлені, ми схопили схід, все нам вистачить? Власне. Адже зрозуміло, що перемога у цій спеціальній воєнній операції настане тоді, коли про це скаже Путін. В будь-який момент. А тут якраз створюються такі догідні умови. Зрозуміло, з нашої точки зору, дата чергового клаптика української землі є болючою психологічно, але ми повинні розуміти, що зараз для наших збройних сил, для нашої армії важливим є збереження людського потенціалу, збереження життя наших військовослужбовців, оскільки на відміну від Росії людський ресурс не є невичерпним. Ми цінуємо життя кожного солдата, на відміну від ставлення до таких, як до пушечного м'яса, характерне для Росії вже упродовж століть. Зрозуміло, на темп російського наступу, то він був значно нижчий, ніж очікували росіяни, і суттєво нижчий, ніж очікували. Маємо такі проблеми, пане Андрію, з інтернетом. Постійно у нас картинка підвисає. Зараз
думаю, що нам робити. Давайте зараз спробуємо, можливо, інтернет відладнається. Давайте ми вас перенаберемо, будь ласка, тому що дуже з перебоями чуємо і, власне, хочемо вашу думку озвучити, а воно все переривається і трошки аж підбішує такий сигнал інтернету. Давайте декілька важливих вісток зараз озвучу. 9 мирних жителів Донеччини вбили росіяни минулої доби. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Внаслідок вогневих атак загинули жителі Слов'янська, Авдіївки, Бахмуту та Зайцевого. Ще 25 людей були поранені. Обстріли Слов'янська вчора були найпотужніші від початку Великої війни. Так назвав їх міський голова Вадим Лях. Окупанти били з реактивних систем залпового вогню. Постраждали різні мікрорайони. Є руйнування в житловому секторі та на комунальних підприємствах. Серце ЗВ вже це так стабільно обстрілюється місто, на жаль. Це мікрорайони міста, різні на різні віддалі друг від друга. Це комунальні підприємства, це приватний сектор, а також 9-поверхівка, цілий під'їзд згорів. Тому закликаю містян до евакуації. Вона проходить, є безпечний коридор. Маємо зв'язок уже відлаштований з паном Андрієм Харуком, військовим істориком. Пане Андрію, от я якраз озвучував новину про те, що Москолота найсильніше з початку Великої війни вдарила по Слов'янську, це Донецька область. Британська розвідка звітує, що ймовірно, якраз Бахмут, Слов'янськ – це наступні цілі Москолоти. Не відмовляться вони від них, як гадаєте? Ну, з точки зору ідеологічної і політичної, вони не можуть від цього відмовитися. Будуть тиснути. Тиснути перевіреним уже способом, як от останні тижні ми бачимо, ведуться бойові дії, тобто масовий піхотний штурм. Відповідно, очевидно, натиск буде продовжуватись. З іншого боку, дуже великі надії вселяє нових партій далекобійної зброї. Ми вже бачимо ефективну роботу тих же самих хаймарсів, які спеціально знищувати склади боєприпасів. Чи чути мене? О, таке враження, що попадається. Ми вас, пане, чуємо. А власне ці атаки, мені здається, що я останніми двома тижнями або тижнем все частіше чую повідомлення від Генштабу про те, що ми якраз цілимо в склади. Ви бачите таку активізацію якраз знищення запасів? Як це стратегічно може вплинути на ситуацію на фронті? Так, власне, це зараз чітко простежується тенденція. Наш і стала довгу руку, яка може бити в глибину розташування ворога, в знищувати ті ж самі склади боєприпасів, палива, комунікаційні вузли, і тим самим нівелювати кількості артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню, яку, на жаль, має поки що ворог. Відповідно, фактично війна у формі артилерійської дуелі. Тільки якщо росіяни використовують вогневий, наша сторона, наскільки можна судити з повідомлень засобів масової інформації, офіційних установ, використовує тактику ударів у найбільш такі чутливі пункти. І безперечно, з точки зору наявних ресурсів, тактика є найбільш раціональною і доцільною. Зрозуміло. Дуже вам дякую, що розповіли нам ці подробиці. Стратегічно ми подивилися, як власне ситуація на Східному фронті впливатиме на загал, на війну, на військові дії. З нами на зв'язку був Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ.